Сьогодні важко уявити наше життя без роботи комунальних служб, підприємств побутового обслуговування. Існування цих благ – це запорука нашого гарного настрою та самопочуття. У третю неділю березня працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення відзначають своє професійне свято. Напередодні їх вітали в районному будинку культури. Попри складнощі сьогодення, комунальна галузь у Тетіїві працює на рівні. Її розвиток і безперебійна робота є одним із напрямків діяльності міської влади. Тож з теплими словами привітань і найкращими побажаннями до присутніх в залі звернувся голова Тетіївської ОТГ Руслан Майструк. Тому що ці послуги, вони не завжди замітні, але вони такі необхідні, що, мабуть, кожен з нас користується ними щоденно. Отож, сьогодні хочу привітати всіх з наступаючим святом, побажати всім вам, вашим родинам здоров'я, довголіття, гідного поціновування. Звичайно, щоб сім'ї жили в достатку і мирного неба нам всім над головою. Зі святом вам і дякую вам за все. До привітань приєдналися перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний, представник районної ради Андрій Шаламай. Побажали колективам взаємопорозуміння, сил для нових професійних звершень. Представник благодійного фонду «Фортеця» Іван Полунін передав вітання і подарунки від Олександра Ференця. До свята комунальники отримали сертифікат на встановлення системи безпеки дорожнього переходу, а також бензопилку. Та смачний десерт – великий іменний торт. Комунальні блага та побутові послуги є настільки звичними, що ми не замислюємось, якою важкою працею забезпечується наш комфорт. Своїх колег зі святом привітали керівники комунальних та побутових підприємств. За вагомі трудові здобутки та професіоналізм представників комунальної галузі та побутової сфери нагородили цього дня чисельними грамотами і подарунками. Святковий настрій присутнім у залі дарували учасники художньої самодіяльності району. Бальні танці, українські і сучасні пісні супроводжувалися шквалом овацій.